Слідчі НАБУ завершили розслідування справи щодо екс-голови Державної фіскальної служби Романа Насірова. Як повідомив директор НАБУ Артем Ситник в інтерв'ю одному з телеканалів, вже наступного тижня цю справу можуть передати до суду. Ситник заявив, що Насірова повідомили про остаточну підозру. Я нагадаю, Насірова звинувачують у зловживанні службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Мовляв, бюджет втратив 2 мільярди гривень через незаконні рішення головного фіскала у кількох справах.